Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», ефірі програма «Позиція». Гість нашої студії – Володимир Гривського, міністр закордонних справ України 2007-2009 років, керівник Центру дослідження Росії. Вітаю вас, добре здоров'я. Вітаю вас в нашій студії. І оскільки ми вже згадали Росію, значить, говорити ми будемо, зрештою, саме про неї в контексті події, ситуації в світі. Центр дослідження Росії. Я так розумію, що ви займаєтесь. Які дослідження ви провели і які висновки вже на сьогодні ви зробили? Ви знаєте, може спочатку, якщо дозволити, буквально пару слів загально про цей центр і про причину, чому він, власне, виник. От ви знаєте, після того, що почалося в лютому 2014 року, для всіх це було, для всіх цивілізованих країн це було шоком. Чому? Ну, тому що ніхто не міг собі навіть уявити, що член, постійний член Ради безпеки ООН, який несе особливу відповідальність за підтримання глобального миру і безпеки, може таким нахабним, грубим чином порушити засади, на яких, власне, побудований наш теперішній світ. Розумієте, це був справді шок для західних країн, для західноєвропейських країн, для американців. Це був шок для нас, ну це був шок для всього цивілізованого світу. А загалом розуміння того, що Росія є непрогнозованою і взагалі не партнером навіть в міжнародній політиці, тобто такого розуміння до цього факту не було. От цього якраз і не було. І для всіх, я був в 2014 році в Вашингтоні, зустрічався з багатьма цікавими і високоповажними і достойними людьми. Вони розводили руками, казали, це для нас сюрприз. Я кажу, як? Як може бути для Америки з її потужними аналітичними центрами, розвідувальними службами, дипломатичною службою і так далі, це може бути сюрпризом. Виявилося, що це сюрприз. Всі спецслужби, розвідки не прорахували? Не прогнозували такого розвитку подій. Розумієте? І ми тут в Україні так само, власне, були в таких, знаєте, ілюзіях і таких красивих снах. Ну як же? Це друг, наш... товариш і брат. Абсолютно. Це ж наш стратегічний партнер. Ми ж про це написали в нашому великому договорі. Вони ж наші гаранти згідно з Будапештським меморандумом. Де, про що ви говорите? Ну, ви не уявляєте, бо коли, ви знаєте, абсолютно щиро, тепер можу про це говорити, я звертав на це увагу нашого найвищого державного керівництва ще в 2007-му, 6-му, 8-му, 9-му роках. Ну, мені казали, ну, мабуть, тут у вас якась є така особлива така якась, ну, неприязнь. Я кажу, дорогі друзі, давайте просто... Ну, вас тоді ще й русофобом трошки називали, так, да. Наскільки я пам'ятаю. Давайте просто почитаємо те, що от стоїть там за ширмою. Не просто те, що от нам показують, а давайте трошки пориємося в деталях. Ну, але, знаєте, всі поспішають, у всіх купа інших завдань і проблем. Ніхто не хоче зупинитися і подивитися трошечки глибше. Чому так відбувається? Розумієте? Ну, тоді мене називали русофобом, тепер я запитую, ну, так як про русофобство, зараз будемо згадувати чи ні? Не згадують. Тому що обпіклися, розумієте? Так от про Будапештський меморандум я хотіла б сказати. Днями річниця чергова була Будапештського меморандуму. І от що далі? От гарантії всі руйнуються, світопорядок в світі зруйновано, жодні договірні зобов'язання не працюють. От ви знаєте, от саме це нас і підштовхнуло групу людей в Україні подивитися на цю ситуацію трошечки збоку і зрозуміти, чому так відбулося. І ми прийшли до висновку, що це першопричиною цього всього зламу є Російська Федерація. І що ми, на жаль, абсолютно не розуміємо, що там відбувається. Не можемо зрозуміти, не можемо прогнозувати те, що там буде. Не можемо чітко дати пропозиції нашим керівникам, що можна чекати від неї, які моделі розвитку, внутрішнього розвитку Російської Федерації, які загрози для цього розвитку, що вона може викинути, якого коника на зовнішній арені. У нас просто нема центру і нема інтелектуальної спроможності аналізувати і давати пропозиції. І це жахливо, тому що ми фактично реагуємо тільки на те, що вона робить. То, розумієте, тобто діємо за наслідками, ліквідовуємо наслідки, як нас завжди оце звикли. Ми постійно нас доганяємо. Не ми випереджаємо і кажемо, дорогі друзі, давайте зробимо оце, оце і оце, тому що за нашу інформацію, от там є такі тенденції. Давайте їх або зупинимо, або випередимо, або зробимо так, щоб вони на нас не діяли так негативно. Ви знаєте, от хотіла б я, щоб ми сьогодні говорили не про Росію, бо мова йде насправді про керуючу верхівку нинішньої Росії, через те, що давайте будемо говорити про те, до чого
Росія сьогодні не Росія в основі, а в основі Кремль і Путін. Я правильно розумію? Це тільки до певної міри правильно. Вибачте, що я з вами тут дещо не погоджуся, тому що, ви знаєте, я так теж довгий час думав і розмірковував, аж до того часу, поки не поліз в статистику і не почав аналізувати настрої російського суспільства. Ну, настрої на базі чогось вони формувалися. Звичайно. Але от, дивіться, дуже цікавий, недавно, власне, і ми працюємо зараз виключно на російських джерелах, щоб нас не звинувачували в тому самому русофобстві і так далі. Ми беремо те, що власне, відбувається, про що пишуть, ще можуть писати деякі тобто російські... Тобто факти, інформація саме їхні, насамперед? Ну, їхня, безумовно, і наша, само собою, але ми дуже часто базуємося саме на російських джерелах, щоб не бути звинуваченими, я скажу, в упередженості. І наша мета справді не знайти якусь там винного, а знайти об'єктивну тенденцію. Навіть не факт, а тенденцію, вловити її, тому що це допоможе тоді на неї реагувати. Так от я вам скажу, згідно з опитуванням Левада-центру, Російського центру, який знаходиться в Москві. Соціологічний. Так. Більше ніж 65% росіян говорять про те, що найкращою формою державного устрою був Радянський Союз і теперішній путінський режим. То про що ми говоримо? Ми говоримо про путінську верхівку? Ні. Ми говоримо про настрої суспільства. Воно хоче мати Путіна. Воно хоче мати диктатора, який їм розказує, що наліво погано, направо добре. Там Європа, а тут справжні цінності. Розумієте, в цьому тобто трагедія. Ви говорите про те, що навіть якщо паде режим Путіна, настрої, напевно, потрібно треба буде щось робити. На дуже багато років вони просто будуть за інерцією іти саме в цьому напрямку. Подивіться, розгортається фактично православний фундаменталізм в Росії. Російська православна церква перетворюється в ідеологічне знаряддя. Вона фактично формує у російського суспільства антизахідну емоцію. Вони кажуть, що ні, ніяким чином це те, що відбувається в Європі, це погано. Тільки ми справжні в своїх цінностях і тому подібне. Розумієте, це будується навіть гірше, ніж стіна. Це будується ідеологічний бар'єр, який середньостатистичний росіян буде долати, мабуть, не одне покоління. І в цьому трагедія. Тому тобто питання психологічне не... завантаження людей уже на протистояння. Звичайно. І навіть, напевно, більше. Ви розумієте, і це не тільки пропагандистська машина, це ж і церква. Ми найкращі. І це в сукупності дає оту ширму, коли все, що за межами оцієї окресленої території, це погано. Фашистська ідеологія, тобто ми найкращі, ми елітна нація, всі інші... Ми особливі. Вони не кажуть, що ми найкращі, але ми особливі. У нас своя цивілізація. Ми живемо за своїми правилами. І наші правила, ну, от тут світ я вам згоден, от вони найкращі, бо вони справжні. А от те, що там робиться, це чорт, що я з боку бандік, вибачте. Тобто, оце найстрашніше. І тому, розумієте, тому, повертаючись до вашого питання про режим, він може бути названий іншим іменем. Але ця соціальна інерція, яка зараз вже запущена, і вона вже 15 років з 2000 року, фактично з 1 січня, коли він прийшов до влади. І це вже 15 років іде оце методичне накручування, методична обробка, при тому з різних боків. Бо подивіться, зараз немає країни, яка не є ворогом. Ну хіба може в сучасному світі країна мати лише ворогів? Ну це ж абсурд, це самоізоляція, це найгірше, що можна собі уявити. Але вони свідомо до цього йдуть. Але Росія абсолютно з вами погоджуюся. Це свідомий курс. Значить, це означає, що це визначено не лише верхівкою, бо це підтримується суспільством. І в цьому проблема. От мені кажуть, що так, от цей піде, той прийде, все поміняється, нічого подібного. Це поки що проблема, ви сказали. Чи не стане це взагалі для світу катастрофою? Якщо ми сьогодні відкрили те, що пропустили, що ми можемо ще пропустити на даному етапі? Ми вже бачимо конфлікти, в яких задіяна Росія. Ми вже бачимо навіть Туреччину, там, де... Абсолютно. Розумієте, здавалось би, там уже не може бути водорозділу, оскільки навіть Туреччина не підтримала анексію Криму. Тобто вони не заявили про це, вони сказали, залишилися, скажімо, з мовчазною згодою, вони промовчали на це. Ну, зараз ситуація різко помінялася, і, бачите, нема тепер навколо Росії фактично жодної країни з цього боку західного і південного, з якою вона не має проблем. Ну, так не мусить бути.
Це зовнішньополітична катастрофа насправді. Розумієте, завданням будь-якої країни в першу чергу є створення добросусідських, справді добрих сусідських відносин з тими, хто є навколо тебе. Це прерогатива, це перше завдання, яке ставиться перед кожним міністром, кожним дипломатом. Росії немає і так тепер далі. Сусідів, дивіться, немає партнерів, є лише є, вороги. Є вороги, розумієте? Ну добре, ворог один США, це зрозуміло, ворог два, це Україна, зрозуміло, ворог три, це Грузія, зрозуміло. Туреччина. Тепер вже ворог чотири, Туреччина. Слухайте, ну так не може бути просто. Це і розумієте, і от зараз для нас, для центру, важливо просто аналізувати і підказувати, до чого це може просто призвести, які наслідки для нас можуть бути негативними. Ви негативні... вже які-небудь прорахували, прогнозуєте, і хоча б в найближчій перспективі, чого можна очікувати від такого непрогнозованого? Ви знаєте, по-перше, ми зібрали справді, на мою думку, фантастичну команду спеціалістів, які про Росію знають не з книжок, а які з нею працювали протягом цих 25 років. Починаючи від таких людей, як, скажімо, Євген Кирилович Марчук, колишній і прем'єр, і секретар НБО, і голова СБУ, і міністр оборони. У нас є кілька дуже високих, високопрофесійних спеціалістів в галузі воєнно-політичних речей, такі як пан Ігор Смішко, як Ігор Кабаненко. Це розвідка, спецслужба. Да, Валентин Бадрак. У нас є великий напрямок, який стосується політологічних речей. Це низка професорів, той самий Володимир Василенко, юрист міжнародник відомий. У нас є кілька наших послів, які провели на дипломатичній службі там по 20-30-40 років. У нас є політологи, журналісти, історики. От ми зараз провели три великих конференції з питань загальної безпеки, військової спроможності Росії і російської ідентичності і ідеології. І ви знаєте, висновки, на жаль, сумні. Для нас це справді величезна загроза, і на превеликий жаль, ми поки що лише намацуємо оці можливості прогнозування і рекомендації для нашої влади, що можна робити для того, щоб це зупинити. Тут ще питання в тому, що чи готова влада взяти ці рекомендації. І ви знаєте, от в чому, я вважаю, вже є позитив від роботи нашого центру. Вже в рамках інституту, який очолює мною глибоко шанований академік Горбулін, вже створили внутрішній підрозділ, який так само називали Центром дослідження проблем Росії. Ну, добре. В Національному там інституті стратегічних так, досліджень. Так, так. От, і це дуже добре. І ми домовилися з паном Горбуліним, що будемо активно співпрацювати, тому що у них є свій, так би мовити, своя ніша, у нас своя ніша. І що ще дуже важливо, ми зараз хочемо не лише робити цю інформацію для наших вищих органів, але те, що до чого ми приходимо, розповідати і на Заході. Тому що на Заході у багатьох людей перед очима плівка. Ви їздили на міжнародну конференцію, вам вдалося донести? Я зараз був на трьох. Я зараз був в Берліні, в Відні і в Брюсселі. Ви знаєте, дуже потрібна розмова, тому що багатьох на Заході влаштовує така ситуація. Ну, все тихо, спокійно, сито, вони прагматики, сито, гарно. Вони прагматики, вони свої інтереси, а все звичайно інше якось воно буде. Але розумієте, а ми їм пояснюємо, дорогі друзі, якщо ви будете дуже прагматичними, то ви втратите головне, втратите поняття європейських цінностей. А якщо у вас не буде спільних цінностей, ви розвалитеся. Питання України, як сьогодні звучить на світі? От є різні думки. Одні кажуть, що зрештою вже про Україну забули, інші кажуть, що десь, можливо, відклали на інше питання, інші кажуть, взагалі замінили тепер на Сирію, на Туреччину, і Україна взагалі не стоїть, ну, знаєте, в контексті завдань, вчора, які для вчора себе. Вчора Байден дуже, по-моєму, чітко, ясно і навіть, я би сказав, не дипломатично, жорстко говорив про агресію Росії. І про те, що ніяким чином Сполучені Штати Америки, а давайте будемо читати, значить, Захід, тому що все-таки тут лінія впливу і от лінія поведінки США є визначальною, ніколи в житті не визнає ні анексії Криму,
ні анексії окупованих територій на Донбасі. Дійсно, заяви Байдена, от стосовно саме, коли він говорив про Росію, він виглядав більшим українцем, ніж дехто сьогодні із українських політиків. Ну, на жаль, знаєте, це сумно, я з вами згоден, це сумно констатувати, але так і є. Ви знаєте чому? Тому що от для таких людей, як Байден, головне – це державний інтерес. А для багатьох наших політиків головне – власна кишеня, набита отими зеленими доларами, які якраз друкує Америка. От в цьому проблема. Ви сказали про те, що для України сьогодні досить важливо враховувати ці аспекти і розуміти, з ким ми маємо насправді справу. Ви скажете про велику проблему, трагедію – це на роки? Це швидко не завершиться все, що є на Донбасі? Ви знаєте, тут залежить від того, яким чином ми українці і Україна, сформує оцей проукраїнський, скажімо так, фронт, коаліцію, я її називаю антипутінською насправді, тому що треба знову-таки говорити правду. І наскільки ми переконаємо наших західних партнерів, що така Росія, яка є порушником всього того, що тільки можна і не можна, їм насправді не потрібна. Їм потрібна інша Росія, їм потрібна Росія, яка, можливо, через 12 років, я не знаю, скільки це буде, 20, 30 чи скільки років, стане в рівень з іншим, якщо вона такою залишиться і такою стане. Але от така, яка є сьогодні, вона справді є для них загрозою. Час не упущено на дипломатичному фронті. От, зрештою, кажуть, що тоді, коли була більша увага до України, от то був наш золотий час, на сьогодні вже такої уваги нема. Уже навіть заговорили в світі про коаліцію з боротьби з ІДІЛом. Ну, от... В такому контексті, як виглядають перспективи взагалі дипломатів наших на... Ви знаєте, дипломатія тоді сильна, коли сильна держава. Коли держава слаба, коли вона залежна, коли вона живе не за рахунок того, що продукує сама, а за рахунок того, що дасть їй Міжнародний валютний фонд, то така дипломатія є за визначенням не сильною, тому що в неї за спиною дуже слабкий тил. Якщо країна є потужною, якщо вона є сильною, тоді дипломатія така. Тому нам тут треба, мені здається, зрозуміти одну банальну істину. Допоки ми не станемо потужною економічною державою, ми будемо постійно в ролі тієї самої, ну не хочеться казати наймички, але щонайменше прохачки, яка приходить і весь час щось просить. Це негідно, ви знаєте. І оце от те, що відбулося у нас зараз в інформаційному просторі, до речі, от ваші колеги-журналісти вже називали інспектор Байден. Там чи ревізор Байден. Це соромно насправді. Ми потужна країна. Ми найбільша країна в Європі. У нас 42 чи 43 мільйони населення, якщо врахувати там всі окуповані і так далі. Це величезна потуга. Подивіться на карту. Це не клаптик там десь і крапочка десь, як деякі країнки, там їх треба в мікроскопі вишукувати. Це потужна країна. Ми можемо стати справді центром сили на сході Європи. Це потужна країна, але нас ще потрібно навчити стати тими сильними. І я так розумію, більше про це зараз говорять, аніж щось робиться. Адже навіть віце-президент США Байден, він наголосив на тому, що у нас завдяки корупції ми не можемо просунутися далі. І якщо ми цього не поборемо, здається, навіть термін він назвав півроку. Якщо за півроку нічого не відбудеться, не буде конкретних, не просунемося вперед, то, напевно, ми позбавимося не лише підтримки, а й матеріальної допомоги. Ну, очевидно, ви знаєте, запас терпіння, він має певну межу. Але я кажу про... Ви знаєте, я вчора в його промові насправді почув один головний, так би мовити, сигнал. Будьте відповідальними. Відповідальними за свою країну. Візьміть на себе цю відповідальність. Пам'ятаєте? То на сьогодні, ви бачите, має взяти відповідальність? Ну, ви знаєте, це всі. Ну, це вся наша тріада. Ви розумієте, президент... в колективної відповідальності немає той, хто буде за все відповідати, ну, чекайте, коли є колективна. Ну, у нас же є президент, у нас є уряд, у нас є парламент. Уряд, який звинуватили в тотальній корупції, зокрема прем'єра, і оцей резонансний висновок, як він взагалі може відгукнутися? Ну, от ви знаєте, яким бумерангом він може вдарити по Україні? От я просто, чесно кажучи, сподіваюся на те, що все-таки оці слова дуже емоційні, дуже сильні слова, які були вчора адресовані, власне, всім, бо були всі присутні, і уряд, і президент, і парламент, що, може, це, ну, якось так, знаєте, рухне наш політикум в правильному напрямку, бо якщо завалиться країна, то не буде місця ні для кого, включаючи тих, хто сьогодні сидить в цих високих кріслах. Це ж треба, це ж знову таки, це ж питання ще й самозбереження. Не буде куди тікати, розумієте? Нема куди.
Уже все, дійсно. Тепер уже точно немає куди. Але давайте на завершення нашої розмови хотілося почути для вас оті основні акценти, які варті уваги на сьогодні, зважаючи на те, що Росія сьогодні творить і в Україні, і в світі. От ви, ну, знаєте, висновки, які от ви на сьогодні вже можете сказати? Я виокремив би два аспекти, і ми з вами в тому числі в вашій студії про це говорили. Потужна робота для того, щоб зробити нашу армію найсильнішою в Європі. Так, це навіть так. Навіть так. За 5 років ми маємо бути до стандартів НАТО. Я думаю, що це навіть треба зробити не за 5 років, а за 2-3 роки. Зробити її такою, щоб у будь-якого Путіна чи будь-якого іншого, того, хто керуватиме цією Росією, навіть в думках не було наміру спробувати на міцність, тому що це означатиме, що втрати будуть такі жахливі, що не варто цього робити. Навіть і друге, не будучи в системі колективної безпеки, навіть, а окремо? Навіть поки що не будучи, тому що поки що ми там не проглядаємося, на жаль. І друге, створити справді оцей антипутінський міжнародний фронт, який Росію насправді доізолює, бо вона сама себе ізолює. Вона сама веде справу до того, щоб її просто виокремили з міжнародного спілкування. Але ми повинні зробити так, щоб це виокремлення було настільки сильним, щоб знову-таки для Путіна було зрозуміло, ще трошки, і цей режим завалиться сам по собі. Ви скажете про коаліцію антипутінську. Так. Хто її має створити? Ми сьогодні навіть не маємо в ключових країнах послів. І якщо говорити про те, на якому рівні це має бути, як це має бути організована робота посольств, мені здається, що і тут також є прогалини, які не заповнюються, на жаль. Ну, наскільки я знаю, найближчими днями буквально у нас з'явиться посол в Європейському Союзі. Це вже великий плюс, хоча, знову ж таки, мабуть, це можна було б зробити і трошки швидше. Досі йде пошук посла при НАТО. Я вважаю, що це теж треба робити максимально швидко. Це ключові структури, на яких ми сьогодні спираємося. А Велика Британія? Ну, Велика Британія вже посол готова від'їжджати, буде буквально через кілька днів вже в Британії. Тобто, я з вами згоден, ці речі треба просто робити швидше. Це символи, це сигнали, які ми подаємо своїм партнерам. Адже якщо ми проголосили курс на НАТО і на Європейський Союз, то ці дві точки для нас є пріоритетом. Все. Значить, там має бути потужна команда, там має бути зосередження, ну знаєте, як у військових кажуть, зосередження на головному напрямку удару. Оце повинно бути. Не розосереджуючи на все, а от концентрація там, де потрібно, і максимальна активна робота в цьому плані. Ви також долучитесь до цієї роботи, і чи ви вже її проводите? На рівні от таких міжнародних конференцій і зустрічей? Лише в якості громадської організації, і ми бачимо свою мету саме в тому, щоб пояснювати в тому числі і нашим західним партнерам, з ким вони мають справу. Що Росія сьогодні – це загроза не тільки для України, а для них самих. Якщо вони цього не зрозуміють, якщо вони будуть, як ви правильно сказали, залучати одного терориста в боротьбі з іншим, то в кінцевому рахунку цей терорист повернеться проти них. І це буде дуже серйозна помилка. Я про це говорив, до речі, зараз у всіх цих столицях і казав, що пан Олан робить колосальну помилку, намагаючи залучити російського агресора в боротьбі проти іншого. Бо потім цей самий агресор поверне свою зброю в іншому напрямку. Але, на превеликий жаль, судо з політичних обставин, для Оланди зараз вигідно показати французам, що він бореться з тероризмом. Зважаючи не про російські настрої сьогодні у Франції, це, напевно, це теж проблема, яку нам треба так само. І перспективу президентських виборів. Абсолютно. Досить багато цікавих тем, які ми, на жаль, сьогодні ще не порушили в нашій розмові. Я сподіваюся, зробити і на наступну зустріч в нашій студії продовжимо цю розмову далі. А поки що дякую вам за участь у нашому ефірі, за те, що завітали до нас. Володимир Огриско, міністр закордонних справ України 2007-2009 років, керівник Центру дослідження Росії, був у нас в гостях. А нашим глядачам дякую за увагу. До побачення.